Зараз долучаємо до ефіру Андерса Аслунда, шведсько-американського економіста і дипломата, і старшого наукового співробітника Atlantic Council. Пане Аслунд, добрий вечір і дякуємо, що так пізно ви з нами. Добрий вечір. Так, я би хотів попросити вас прокоментувати ось цю, чи бачите ви, по-перше, ось цю різність підходів, різність інформаційних потоків, так? Тому що, з одного боку, з Заходу фактично постійно до нас доносяться ось ці перестороги про те, що низка західних країн, зокрема Сполучені Штати Америки, забирають своїх представників посольства. Так само щойно я озвучив про те, що Великобританія забирає своїх військових інструкторів. Ну і в цілому ось цей, ну якщо ми говоримо про спокій там, побутовий, і політичний, бо ми щойно давали президента, який характерний для нашої країни. Ось ця різниця в підходах. А, чи ви її бачите? І Б, якщо так, то чим вона пояснюється? Будь ласка. Ну, звісно, це достатньо унікальна ситуація, що США і Англія зараз думають, що, скажімо, 90% вероятності, що Росія атакує. І що вони очікують, що це буде атака на Київ в течение наступної неділі. Із-за того, як Джейк Салливан сказав вчора, просить всіх американців уїхати в течение двох суток. Що це дійсно унікальна обстановка. Но в то же время они говорят, что мы не знаем, что Путин будет делать, смотря на войска. Это выглядит, как это будет атака. Есть несколько разных возможностей. Это может быть от юга. Они больше всего думают, что это будет атака на Киев, бомбардировки через самолеты. Но тоже возможно, что это будет путч. Как-то мало говорят о Донбассе, мало говорят о Харькове сейчас, что или из юга, или прямо по Киеву. Ну, как это в самом деле будет, это мы не знаем. Путин очень любит играть с разными возможностями. И я дам противный пример. Осенью 1980 года была похожая мобилизация около Польши. Ничего не случилось в самом деле. Но что случилось, это что генерал Ярузельский, который уже был тогда министр обороны, потом в феврале 1980 года стал премьер-министром, потом первый секретарь партии и организовал свой путь внутренний против солидарности, что Кремль любит разные схемы, и что будет, мы никогда не знаем. Почули. Дякую вам, пане Аслун, за включення, за коментар. До речі, ось ці такі історичні аналогії, за них окремо, я думаю, варто подякувати, тому що дійсно те, що відбувалося в сусідній країні, яка на той час називалася Республіка Людова, або там Народна Республіка Польська, так, і ті події, які потім привели Польщу до Європейського Союзу, до НАТО і в цілому до цивілізованого світу. Ще раз нагадаю, Андерс Аслунд, шведсько-американський економіст і дипломат, старший науковий співробітник Atlantic Council, щойно з нами на зв'язку.